Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії Ліва сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій. Члени комісії з питань техногенної безпеки вирішили, хто має прибирати мертву рибу з пляжів Миколаєва. Зібраних бичків будуть утилізувати на комунальному підприємству «Центр захисту тварин». Комісія техногенно-екологічної безпеки міста прийняла рішення, що прибирати з берега річки Море Риби буде комунальне підприємство «Парки», говорить Олександр Герасименя, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення. Сьогодні зранку комунальне підприємство «Парки» приступило до збирання цієї риби. Зараз її зібрали. Члени комісії вирішили утилізувати море риби на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» шляхом спалювання у крематорії. Також було дано доручення комунальному підприємству, яке обслуговує даний пляж, щоб вони провели прибирання даної території від загиблої риби і направили її до Центру захисту тварин, так як там є єдиний в місті Миколаєві крематорій для утилізації трупів цієї риби. 15 серпня близько 11:30 до офісу комунального підприємства «Центр захисту тварин» надіслали лист звернення від комунального підприємства «Парки» на дозвіл утилізації мору риби у крематорії комунального підприємства. Зараз мої працівники проводять підготовчий етап, тобто готують договір. Так, у нас з ними не було ніяких взаємних справ. Готується проєкт договора. Договір буде підписуватися, в робочому режимі і надалі будемо співпрацювати. Тобто наше підприємство готове надати цю послугу комунальному підприємству «Парки». Якщо море риби в місті повториться, то рятувальникам пляжу «Стрілка» повідомлено, що вони мають терміново попередити працівників Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області. Про ситуацію говорить начальник Миколаївського управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області В'ячеслав Бродовський. Ми могли відібрати проби риби для того, щоб дізнатися, чому йде мор. Нагадаємо, що 13 серпня в акваторії річки Південний Буг в районі міського пляжу «Стрілка» стався мор риби. Комісія у складі працівників Державного агентства рибного господарства, ветеринарної служби, Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області виїхали на місце події. Обстежили ділянку площею 105 квадратних метрів. Виявили 1740 особин загиблого бичка розміром від 5 до 15 сантиметрів. Також фахівцями було відібрано проби води для аналізу. Результати мають бути відомі 17 серпня. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Поліцейські підрозділи превентивної діяльності реалізували рейд серед громадян похилого віку Центрального та Інгульського районів міста. Правоохоронці розповіли про те, як не стати жертвою шахрайських дій та інших правопорушень. Звернули увагу слухачів на випадки телефонного шахрайства, спроби заволодіти реквізитами банківських карток, проведення псевдогрошової реформи, випадки вчинення крадіжок особистого майна у транспорті або торгівельних закладах. Останнім часом почастішали випадки вчинення протиправних дій відносно осіб похилого віку. Правопорушників навіть не зупиняє той факт, що вчинення таких правопорушень є обтяжуючою обставиною при виборі міри покарання правопорушникові. Найчастіше відносно осіб похилого віку вчиняються такі злочини, як крадіжки особистого майна, шахрайські дії, а також вуличні злочини – це пограбування та розбої. Що стосується вуличних злочинів, то тут слід пам'ятати, що, як правило, злочини вчиняються у темний період доби, тому, повертаючись додому, пізно обов'язково йдіть освітленою вулицею і необхідно уникати неосвітлених місць. Бажано попросити когось з рідних, щоб вас зустріли. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 8:00. Не перемикайтесь.